Я вам чесно зізнаюсь, у мене інколи спина починає боліти, навіть коли я просто дивлюсь на цих людей, на цих спортсменів. Тому що іноді здається, що ці люди просто без кісток, да, а так намагаєшся повторити і так одразу, і все. Я кажу про наших гімнастів, які щоразу на змаганнях демонструють всьому світу просто неймовірні трюки, стрибки, вправи і завойовують чергові перемоги для України. А от коли ж з'явилась сама гімнастика, звідки росте її коріння, та який гімнаст вже встиг прославити нашу неньку на світових змаганнях? Дивіться далі у нашому сюжеті. Від їхніх елементів затамовується подих. Трибки через опору, управи на перекладині, сальто в різні боки та фігури на підвісних кільцях, які виконують спортсмени із найгнучкішими тілами у світі. Як ви вже здогадалися, ми говоримо про спортивну гімнастику, її історію і українські перемоги. Поїхали! Ви будете шоковані, але перші згадування про гімнастику з'явилися ще у 5 столітті до нашої ери у Древній Греції. А саме слово «гімнастика» з грецької «гамнос» перекладається як «оголений», бо древні греки виконували усі гімнастичні управи без одягу, демонструючи красиве тіло. Атлети вважали, що саме гімнастика надає тілу гнучкості, спритності та навіть розвиває відчуття краси, хоробрості та шляхетності. Воїни давньої Греції також використовували гімнастичні управи для тренувань. Робили гімнастичні управи на дерев'яному коні, аби розвинути гнучкість в бойовому мистецтві. Те саме робили і славнозвісні непереможні гладіатори. Управлялися в гімнастиці для спритності та витривалості у бою. Уперше в сучасних Олімпійських іграх гімнастика з'явилась у 1896 році в Афінах. І з того часу є невід'ємною складовою Олімпіади. Тільки тепер гімнастика стала уже більше спортивною дисципліною, аніж військовою, і включає у себе 10 різних дисциплін. Вільні вправи, вправи на гімнастичному коні, на паралельних брусах, вправи на поперечині, опорний стрибок та ще багато інших. Незалежна Україна вперше представила своїх гімнастів на Олімпіаді у 1996 році. І до сьогодні жовто-сині завоювали понад 12 медалей. Один з найвідоміших українських гімнастів сучасності – Ілля Ковтун. Хлопець народився в Черкасах і у свої 20 років уже став заслуженим майстром спорту зі спортивної гімнастики. Та на різних світових змаганнях, у тому числі і олімпійських, Ілля особисто заробив для України 5 бронзових, 5 срібних і 11 золотих медалей. А на останньому чемпіонаті світу у жовтні 2023-го, попри травму, Ілля вперше в історії незалежної України здобув срібну нагороду в багатоборстві, а вже зараз активно готується до ігор в Парижі. Хлопець навіть має свій іменний спортивний елемент. Він виконав на паралельних брусах переворот назад з упору на руках та поворот на чверть оберту до бруса, який отримав назву «Ковтун». На сьогодні загалом в Україні нараховується 11 шкіл та клубів зі спортивної гімнастики, офіційно затверджених Федерацією гімнастики України. І впевнені, що за підтримки нашого Національного олімпійського комітету зовсім скоро ми все частіше бачитимемо жовто-синій прапор на п'єдесталі пошани Олімпійських ігор і почуємо нові імена легендарних українських спортсменів.